Україні ніколи не розроблялася ні бактеріальна, ні біологічна зброя. Дельфіни дійсно використовувалися для пошуків затоплених снарядів і мін. 220 об'єктів наукової інфраструктури Академії повністю або частково зруйновано. Ми маємо свою вітчизняну зброю, яка в чомусь і не гірша від тої іноземної. Говоримо сьогодні про стан української науки з людиною, якій доводиться керувати науковими процесами у надскладний час. Із доктором фізико-математичних наук, професором і президентом Національної академії наук Анатолієм Загородним. Доброго дня, пане Анатолію. Дякую вам дуже, що ви знайшли для нас час. Страшно почесно мати у гостях таку серйозну людину, такого серйозного науковця. Я багато читала про вас перед цим інтерв'ю. І теми у нас будуть, звісно, дуже серйозні. Але насправді мені хочеться почати це інтерв'ю з того, що до науки має дуже віддалене відношення. Я маю на увазі про псевдонаукові фейки, які зараз ворог активно використовує проти нас. І хто, як не ви, може їх підтвердити чи спростувати, та? Тому що нам дуже важливо мати можливість говорити людям, коли їм брешуть. Так? І давайте швидесенько пробіжимося по цим фейкам, які дуже популярні зараз в російському медіапросторі. І чи є в Україні секретні біолабораторії? Доброго здоров'я, вельмишановні телеглядачі. Очевидно, що немає. Про це неодноразово були заяви на державному рівні. Я можу підтвердити, що в Національній академії наук нічого подібного немає і не було. Так звані лабораторії НАТО у Маріуполі. Що це взагалі таке? Звідки воно взялося? На що, на що вони розраховують, вкидаючи таку інформацію? Я перепрошую, але це повна маячня в Україні. Я можу це стверджувати абсолютно авторитетно. Ніколи не розроблялася і тим більше не виготовлялася ні бактеріальна, ні біологічна зброя. Так само, як не виготовлялися і не розроблялися брудні атомні бомби. На цю тему теж було багато фейків, але це принципово неможливо, оскільки наші інститути, які пов'язані з ядерними технологіями, вони знаходяться під контролем МАГАТЕ. І контроль дуже жорсткий, і це в принципі неможливо було би щось робити. Це засвідчується міжнародним контролем. Тобто все це абсолютна маячня. Добре, вибачте. Давайте перейдемо ще до більш фантастичних варіантів. Чи можуть існувати комарі-вбивці, які нібито можуть заражати лише одну конкретну націю – російську? Це я розумію, це смішно. Очевидно, що такого не може бути. Це плід якоїсь дуже хворобливої уяви. Прилітні птахи, які так само розносять інфекцію. Прилітні птахи, очевидно, можуть розносити інфекцію, і вони якісь види інфекцій поширюють, але ж я ще раз підкреслюю, що в Україні ніколи не розроблялася бактеріологічна зброя. Ну і куди ж без радіокерованих бойових гусей? Що про них скажете? Це черговий фейк. І ще раз повторю, це маячня. Такого не може бути. Добре, а бойові дельфіни в Одесі, в Чорному морі? Дельфіни, мені про це нічого не відомо. Я знаю, ще років 15-20 назад дельфіни дійсно використовувалися для пошуків затоплених снарядів і мін, але то були дельфіни з Севастопольського дельфінарія. Як вони наразі використовуються, мені невідомо. Добре, давайте тоді вже перейдемо до серйозніших тем. Коли вас обрали президентом НАН у 2020 році, в одному із інтерв'ю ви сказали, що ваше головне завдання, яким ви його бачите, це вивести Академію наук із крутого піке, де вона на той момент знаходилася. Це вже 3 роки, так? Ви на посаді і... Половина з цього часу припадає на війну, перед цим був ковід. Чи
наука вийшла з піке? Чи ми все ще там знаходимося? Ну, я не впевнений, що я вживав саме такі слова, що академія в крутому піке, але не в словах справа. Коли я балотувався на посаду президента Національної академії наук, я чудово усвідомлював, що наукова сфера в Україні перебуває в надскладних умовах. І це пов'язано з одного боку, я перепрошую, з недалекоглядною політикою влади, недооціненням ролі науки в науково-технічній поступі розвитку економіки. З іншого боку, так історично склалося, що структура академії свого часу була специфічним чином сформована. Тобто науково-технічні комплекси вони включали науково-дослідний інститут, спеціальне конструкторське бюро і дослідне виробництво. І колись все це добре працювало. Але часи змінилися, і академії довелося реформувати свою структуру. І впродовж останніх 3 років ця робота була продовжена. Ми скоротили кількість наукових установ на 13 одиниць. Ми скоротили кількість державних підприємств на 140 одиниць. Тобто ми впорядковуємо свою структуру. Ми передаємо державні підприємства в фонд державного майна. Ми робимо, вдосконалюємо систему, нашу систему керування наукою. Це не дуже добрий термін, тому що наукою керувати, в принципі, неможливо. Науковець сам знає, що йому робити потрібно. Але ми намагаємось створювати умови з тим, щоб результати досліджень, вони були затребувані, щоб вони були світового рівня по можливості, щоб вони знаходили впровадження. Ну, взагалі, я хотів би сказати, оскільки я не впевнений, що широкий загал знає, що являє собою сьогодні Національна академія наук України, то згідно з чинним законодавством, Національна академія наук України є вищою науковою установою, яка покликана здійснювати фундаментальні прикладні дослідження в галузі природничих і соціогуманітарних наук і здійснювати науковий супровід всіх сфер життя суспільства. На сьогодні в академії є 160 наукових установ. Це наукові дослідні інститути, це національні бібліотеки, дендропарки, заповідники, різні центри. І в них працює 26 тисяч, близько 26 тисяч осіб. З них близько 16 тисяч науковців, а серед науковців маємо 2,5 тисячі докторів наук і близько 7 тисяч кандидатів наук, і тепер ще й докторів філософії. Тобто загін дуже потужний. Так, це дуже справді потужний. Дуже багато людей. І чим вони всі займаються? Чим вони всі займаються? Академія складається з 3 секцій, відповідно. Це секція фізико-технічних і математичних наук, це природничі науки, секція хіміко-біологічних наук, друга секція, і третя секція соціогуманітарних наук. Секції, в свою чергу, складаються з відділень. І от з назв відділень ви можете зрозуміти, які галузі науки в нас розвиваються. Це математика, механіка, інформатика, фізика і астрономія, науки про землю, фізико-технічні проблеми енергетики, проблеми матеріалознавства, ядерна фізика і енергетика, науки про землю. Це науки, без яких неможливий поступ. В принципі, неможливий. Секція друга складається з секції молекулярної біології, потім загальної біології, і відділення хімії, звісно, дуже важливе. Ну, секція соціогуманітарних наук має відділення історії, філософії і права, відділення економіки, відділення літератури і народознавства. Тобто ми маємо справу практично з усіма галузями наук і працюємо, я вважаю, як на ті умови, в яких ми сьогодні є, працюємо досить непогано, досить успішно. І от в тому, що Україна сьогодні ще сприймається як з досить високим рівнем фундаментальної науки в окремих галузях, таких як теоретична фізика, наприклад, фізика високих енергій і астрофізика, молекулярна біологія, фізична хімія,
загальна біологія, науки про землю і багато інших. Я перепрошую, якщо когось зараз не згадав, але ми помітні на науковому, на світовому науковому небосхилі. Наші фахівці затребувані. Наші фахівці затребувані. І це зайвий раз підтверджується ті обставини, що, власне, наших фахівців, надто молодих, талановитих людей, залюбки беруть, приймають і в університет, і в наукові центри. І тут, давайте тоді, от, якщо ми вже зачепили цю тему молодих фахівців, от відтік мізків, наскільки критична зараз ситуація з цим для української науки? Ну, вони затребувані, вони освічені, вони мають добру базу. Вони освічені. Просто це зайвий раз підкреслює, що рівень освіти, ну принаймні, от в природничих науках та й в соціогуманітарних, він досить високий. Тобто, коли мені говорять, що наука в Україні, освіта в Україні не є, значить, доброю, то я в це не вірю і спростовую. От і це спростовує життя. Хто не хоче вчитися, тому ніхто того ніхто. Тому не ніхто, навчить, ніхто не навчить, це абсолютно. А те, що стосується молодих людей, молодого поповнення, це дуже дошкульна проблема. Дуже дошкульна проблема. Та взагалі, от, в зв'язку з військовою агресією, частина наших працівників змушена полишити було своє місце проживання. Так. Хтось переїхав в інші регіони України. Але 10%, більше 1500 науковців виявилися за кордоном. І серед них чимало молодих людей. І важко передбачити, хто з них повернеться, а хто ні. Тому що вони затребувані. 10%, та? Але 90 залишилися в Україні. 90 залишилися. І працюють на Україні. І працюють, я хотів би сказати добре слово про наших працівників. Це фантастичні люди. Так. Фантастично. Вони працюють, ну, останній рік вони працювали, можна сказати, в критичних умовах. З цими відключеннями електрики, відсутністю тепла вдома і на роботі, з цими постійними атаками, а відтак і доїхати на роботу непросто. Абсолютно, коли наукова робота, вона ж вимагає концентрації. Але та, це ж хочу не сказати, що от я відвідав багато інститутів, не лише в Києві, але в Харкові, в Одесі, в Дніпрі. Люди фантастичні, під обстрілами буквально їдуть на роботу і їдуть на роботу, відновлюють те, що зруйновано. Це, зокрема, хотів сказати добре слово про Національний науковий центр Харківський фізико-технічний інститут, про науково-технічний комплекс Інститут Малокристалів, та взагалі про інші інститути. Це, ну, для прикладу, от те, що люди хоробрі. Ми були в інституті радіофізики і електроніки в Харкові. Це північна околиця. Це було в липні місяці. Обстріли тоді по Харкову були щоденні. І ми почули такий гучний вибух. Я їх запитую, це що, десь не близько? Ні, кажуть, це далеко. Це десь кілометри півтора. Тобто півтора кілометри для них це далеко. Ну, такий показовий приклад. І вони працювали, от, я кажу, в дуже складних умовах. Там, скажімо, в тому ж інституті радіофізики і електроніки пошкоджено пункт теплопостачання. Вони менше з тим знайшли можливість якось організувати роботу. І навіть зберегти ті декоративні рослини, які в них прикрашали інтер'єр. Ну, це фантастика. Про Харківський фізико-технічний можу говорити годинами. До речі, от мав візит до України журналіст з дуже такого авторитетного видання Science Річард Стоун. Він був в Харкові, відвідував фізико-технічний інститут і відвідував також Чорнобиль, інститут проблем безпеки атомних електростанцій. Він написав фантастичні кореспонденції в цьому журналі. Просто Харків, місто герой. Це ж світило у науковому світі, да. Цей журнал. Так. Ну, так. Харків, місто герой. І там описано, в яких умовах це. Тобто він доніс світу, в яких складних умовах і як от героїчно працюють наші науковці. Тому те саме стосується людей в Києві. Приходимо в інститут, там в коридорі 5 градусів тепла. Менше з тим в лабораторіях люди працюють, роблять свою справу. Немає електрики, вони все рівно знаходять можливість щось робити.
А на чому зараз українські науковці зосереджені, сфокусовані? Я розумію, особливо я маю на увазі в умовах війни. Я розумію, що деякі розробки, вони є секретними, та, і ми не можемо про них говорити наразі. Та. Можете окреслити хоча б напрямки роботи, як зараз наука може допомагати армії нашій? Значить, з початком цього повномасштабного вторгнення наша академія зосередилась на двох напрямах. Перше – це роботи в інтересах оборони і безпеки держави. І друге – це те, що потрібно для розвитку економіки в воєнний і повоєнний період. Це два ключових напрями на сьогодні. Звісно, ми не полишаємо фундаментальні дослідження. Я про це теж можу дуже багато говорити, про ті наші досягнення світового рівня, якщо буде можливість, я про це скажу. Але от на сьогодні ці два напрями є ключовими. Хочу сказати, що наша академія ніколи не стояла осторонь проблем забезпечення обороноздатності і безпеки держави. Ми започаткували програму, виконали більше півсотні робіт в інтересах оборони. І значна частина цих робіт вже впроваджена і допомагає нищити агресора. Можливо, ви можете назвати хоч якийсь приклад, що, ну, що не є під грифом секрет. Частина знаходиться в стадії випробувань. Дуже багато робиться. На сьогодні 50, більше 50 розробок ми тримаємо і фінансуємо в межах наших можливостей. Значить. І вони стосуються дуже багатьох аспектів. Це і, скажімо, автономні системи керування безпілотними літальними апаратами. Це захищені засоби зв'язку. Це спеціальні радіолокаційні станції. Це розробка новітніх матеріалів для аерокосмічної галузі. Це ще от, ну, навіть такі речі, як технологія виготовлення корпусів снарядів з високоскалковим утворенням, щоб було побільше скалок. Це захисні модулі спеціальні, які можна використати для захисту об'єктів, які це спеціальна технологія, і їх можна використовувати замість залізобетонних, значить, цих споруд. І все це вже на замовлення Міністерства оборони. В наших інститутах здійснюється дослідження зразків матеріалів і елементів військової техніки агресора, які потрапляють до нас в той чи інший спосіб. З тим, щоб зрозуміти, які матеріали використовуються, які нові інноваційні методи є. І все це робиться в інститутах академії досить швидко. Досить швидко. І це дає змогу і нам щось, як то кажуть, цікаве знайти, можливо. Ну, про це вже я не буду говорити. Це фантастична робота, насправді, вона цікава. Тобто академія дуже серйозно працює на оборону. На оборону. Дуже серйозно. І, як я вже сказав, це є одним з головних наших напрямів сьогодні. Ну, а щодо от проблем економіки в воєнний і повоєнний період, ми запропонували і наразі на розгляді там наші пропозиції щодо розвитку таких високотехнологічних інноваційних галузей, як титанове виробництво, літієве виробництво, атомна енергетика, алюміній і багато-багато іншого. Охорона довкілля. Ми створюємо, наразі йде процес створення інноваційних кластерів, які теж будуть займатися і проблемами новітніх матеріалів, для, в тому числі для аерокосмічної галузі, для спеціального виробів спеціального призначення, для охорони довкілля. Тобто тут навіть мова йде вже не про охорону, а про відновлення довкілля. Виявляється, що дійсно от в результаті бойових дій ґрунти забруднені. Це поза тим, так, що нас чекає величезна проблема. Багато мін, замінувань багато. І тут ми теж докладаємось. В Харкові розроблено спеціальний такий пристрій, георадар називається, який під землею може бачити, що там сховано. І для розмінування це теж як буде. Як це працює? А це сигнал, електромагнітний який сигнал. Невеличкий такий прилад, невеличкий, розміром може десь з півстола такого письмового, який на колесах, який можна.
опромінює, значить, це електромагнітне проміння, ну, на принципі, радара. Так. Тобто, якщо там є якісь неоднорідності, він їх бачить. В він якому діаметрі він бачить міни? Він бачить на поблизу того, де він розташований. Він заглядає під землю. Під землю. А окрім того, окрім замінування, є ще проблема забруднення, забруднення ґрунтів цими вибуховими речовинами. І їх потрібно відновлювати. Там, і тут є в нас теж технології, це кластер цей буде займатися розробкою технологій, це і мікробіологічні технології, і так звана фіторемедіація, коли можна висадити рослини, які будуть поглинати в себе, забирати шкідливі речовини. Це вкрай важливо. Це потім гідротехнічні споруди. Це дуже важливий кластер. Ми сподіваємося, що це буде мати... Затребуваність таку. А скажіть, будь ласочка, з огляду на те, як ви активно включилися у допомогу країні під час війни, вся наука на це працює, те, що ви розказуєте, це фантастичні речі насправді. І, а чи збільшилося фінансування на під час війни, щоб все це мати можливість... робити? Ви розумієте, все питання риторичне. Воно, звісно, не збільшилось, воно зменшилось. Порівняно з 21-м роком воно скоротилось на чверть, навіть трошки більше. І нам довелося скоротити академічні програми деякі, які теж важливі, але нам потрібно сконцентруватися на тих двох напрямах, про які я говорив. І ми підтримуємо ці напрями, перерозподіляємо кошти, зокрема, збільшили в межах можливості фінансування оборонних робіт і цих робіт, які пов'язані з розробленням пропозицій для розвитку економіки. Але ми продовжуємо дбати і про молодь, Як ви заохочуєте зараз молодих фахівців у такі складні часи, так? Ну, підтримуємо, як можемо. Ви розумієте, от може бути у вас питання, яким чином можна заохотити молодих людей залишатися в Україні і працювати? Відповідь тут очевидна, потрібна підтримка. Молоді люди повинні мати доступ до новітніх досліджень. Така можливість поки що є. Потрібно мати інформацію про такі дослідження, доступ до джерел інформації, потрібно мати сучасне обладнання, потрібно, зрештою, мати гідну зарплату і перспективу отримання житла. Як я вже говорив... А що з житлом? З житлом... У 2021 році уряд пішов на зустріч і відкрив фінансування програми будівництва житла для молодих науковців. Це було фантастично, перспективно і привабливо, але, на превеликий жаль, в 2022 році повністю ця програма була призупинена. Сподіваємось, що вона по закінченню війни буде відновлена. Ну і в академії ми робимо те, що можемо. У нас є багато конкурсів, багато засобів заохочення. Це і стипендії, і гранти молодих вчених. Молоді вчені роблять доповіді на засідання президії нашої академії. І от останній тиждень назад ми слухали 3 доповіді. Фантастичні молоді люди. Буквально. І за це, так би мовити, теж вони будуть мати додаткові гранти. Ми започаткували і реалізуємо програму створення молодіжних дослідницьких лабораторій. Що це таке? Це конкурс на створення таких лабораторій. Колектив з 3-4-5 осіб молодих науковців може аплікуватися на цю програму, там під свої дослідження, і за це отримати десь $1 мільйон на рік додатково. На ці грантові дослідження. Програми продовжують працювати ефективно. І ці програми, вони були позитивно сприйняті молодими людьми. На жаль, зараз ми теж не можемо так дуже широко це розгортати, але ми не скорочуємо. От якраз програмку створення молодіжних дослідницьких лабораторій ми підтримуємо. Ми започаткували програму
постдокторальних досліджень для молодих кандидатів науки, докторів філософії. Ну, в світі ця практика відома. Тобто після захисту дисертації різні університети оголошують вакансії на так звані постдокторські позиції, і туди може людина аплікуватися і два роки там працювати над певною тематикою. В Україні такого не було. Ми це започаткували для того, щоб в академії можна було залучити людей не тільки з інститутів академії, але й з університетів. Ну, поки що це перший досвід, але він теж позитивний. Тобто робимо, що можемо. Так, я вас не можу не спитати, раз ми вже заговорили про отримання ступенів у складі Національної академії наук до 2022 року, включно перебував Микола Азаро. Так? І дуже багато, як так сталося, що стільки колаборантів, прихильників Росії було серед українських науковців? Ну, що тут скажеш? Академія являє собою певний зріз суспільства. Якщо в суспільстві є проросійсько налаштовані люди, то якась частина з них могла потрапити до академії і потрапила. Але головне те, що ми вже їх позбулися. Це взяло трошки часу, тому що раніше статут академії не передбачав позбавлення члена академії, як в багатьох академіях. Серйозно, це було пожиттєво? Така була практика практично міжнародна. Але от вже в 20-му році був прийнятий, затверджена нова редакція статуту, де це було передбачено. Потім Мін'юст ще там нас затверджував цей статут, і в 22-му році ми позбулися не тільки члена-кореспондента Азарова, але і близько 10 членів академії, які працювали, не переїхали з окупованих територій з Криму і з Донецької і Луганської областей. Це більше 10 членів академії. І також у нас були іноземні члени з Росії, Білорусі, і ми їх теж виключили. Тобто, сьогодні... А як це відбувається, сама процедура? Процедура, ну, така, так, як належить все, значить, симетрично до обрання. Має бути, хтось має рекомендувати, ну, як відбувається обрання членів академії. Науковий колектив, член академії рекомендує ту чи іншу кандидатуру. Потім вона розглядається в відділеннях. Відділення – це колективи, які вузькофахові. Тобто це не одноосібне рішення, це колективом все розглядається. Так. Потім відділення вносить пропозицію обрати ті чи інші кандидатури, а потім загальні збори академії. І там є таємне голосування. Таємне голосування є при виборах на загальних зборах. І така сама зворотня процедура. Той, хто висунув цю кандидатуру, чи хтось має подати пропозицію виключити зі складу академії, оскільки всі члени академії входять до складу певних відділень, то відділення спочатку має проголосувати за виключення, а потім загальні збори. Так що все це було дотримано. Ну, така і практика, і вона певною мірою міжнародна. І ще одна така скандальна тема – це та неймовірна щедрість, з якою раніше роздавалися наукові звання і ступені. Чи посилили ви вимоги до кандидатів? І як це взагалі контролюється зараз? Ми знаємо всі багато прикладів. Прикладів, на жаль, багато, але я хочу сказати, що Національна академія наук, я це дуже відповідально говорю, що це є острівець стабільності в цьому плані. Тобто, ви розумієте, що в нас дуже непросто когось обійти, когось якимось чином переконати, щоб таким нечесним шляхом здобути ступінь. Ну, я впродовж 20 років був директором, є ще директором Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова, то процедура настільки жорстка, тобто людина має здати, вступити до аспірантури, здати кандидатські іспити, написати роботи, доповісти ці роботи на семінарі перед тим, їх подати до друку. Потім саму дисертацію обговорити на семінарі відділу, на вченій раді і так далі. Це наскільки процедура така... Фільтри серйозні дуже серйозно. Я можу сказати, що от взагалі Інститут теоретичної фізики був створений 1966 року.
І за ці 50 з лишком років жодної рекламації на дисертації з інституту не було. І це не тільки в інституті теоретичної фізики, те саме я можу сказати про, ну, практично про всі інститути академії. Дуже серйозний і скрупульозний відбір відбувається. Дуже серйозно. Мені важко коментувати те, що відбувається поза межами академії. Очевидно, що не все гаразд. Не все гаразд. І тут просто питання доброчесності, наукової доброчесності тих, хто, так би мовити, цей доступ до ступенів забезпечує. Давайте повернемося все ж таки до теми війни. Збитки через війну для всієї держави, вони катастрофічні. Які наукові установи втратила академія? Можливо, скільки часу, грошей знадобиться, аби все це відновити? Можу почати ще трохи раніше. Академія втратила 7 наукових установ в Криму. Із них 2 дуже крупних інститути, важливих, дуже важливих інститути. Ну, на жаль, так сталося, що Крим був окупований. І інститути, які були в Донецьку, частково, ну, тобто колективи, більшість колективів, вони переїхали на підконтрольну територію. Наразі ці інститути працюють в Україні, але очевидно, що матеріальна частина там залишилась. А от під час уже повномасштабного вторгнення ми маємо статистику невтішну. 220 об'єктів наукової інфраструктури академії повністю або частково зруйновано. Повністю або частково зруйновано. Мінімум 500 мільйонів гривень збитки ці можна оцінити. Але це так, дуже така занижена оцінка, тому що це офіційно по балансовій вартості, як ви розумієте, а балансова вартість і фактична вартість, вона може відрізнятися. А наукового обладнання тільки знищено на 200 мільйонів гривень. Причому це обладнання досить сучасне і дороге. Тому більше того, от я вже про Харків розповідав. В Харкові в 2020 році чи в 2021 році було введено, там пробний пуск було зроблено унікальної ядерної установки «Джерело нейтронів». Це установка дуже специфічна, вона, по суті, єдина в світі, яка дозволяє вивчати, ну, реалізувати можливість безпечного атомного реактора, коли в реактор не закладається критична маса урану, а ланцюгова реакція підтримується зовнішнім впливом, прискорювачем. Ця установка... Напевно, про це росіяни, як про брудну атомну бомбу говорили? Ні. Це інше, це навпаки. Це дуже така добра технологія, потім досліджувати. А що вона дає, ця технологія? Я кажу, побудувати абсолютно безпечний атомний реактор. Це реально? Це реально. Ну, от коли ця установка вже підтвердить, що це буде, це реально, але питання ефективності. Наскільки ефективно? От ця установка і мала, так би мовити, дати відповідь на те, наскільки ефективно такий атомний реактор може працювати. Далі. Так звана ядерна трансмутація, тобто під впливом частинок з прискорювача атомні ядра розщепляються, і одні елементи перетворюються в інші. І можна створювати, і це планувалося, виробляти вітчизняні радіофармпрепарати. Це вкрай важливо для медицини ці. І от ця установка є в Харківському фізико-технічному інституті, вона попала під обстріл. І тільки, ну, можна сказати, певною мірою щасливому випадку, вона не була зруйнована, хоча будівля цього реактора досить сильно постраждала, але не була зруйнована, і витоку радіації не відбулося. Це ядерний тероризм в чистому вигляді. Навіть з цього приводу була заява нашого агентства з ядерного регулювання. Тобто збитки шалені. Як це відновити?
Ну, я вже сказав, ми маємо фантастичних людей. І те, що стосується от відновлення зруйнованих споруд, то це можна було би зробити досить швидко, аби були кошти. А от з обладнанням, то тут, звісно, не так швидко це буде. Обладнання сучасне, воно, як зазвичай, такого імпортного походження, його потрібно замовити, його потрібно доправити, його потрібно встановити і налагодити, то може бути кілька років. Ну і плюс те, що ви говорили, що 10% молодих науковців навряд чи повернуться до України. Це ж теж вже є втрата. Ні, ну я ж все ж таки сподіваюся, що значна частина повернеться. Я мав честь бути запрошений на, як це називалось, на форум, науковий форум Великої Сімки. Це президенти академії країн Великої Сімки, Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Японії. Дуже почесно. Вони, усвідомлюючи, наскільки важлива міжнародна наукова підтримка для України, ну, я був туди запрошений і розповідав їм про те, що у нас відбувається. І підтримка відчувається, дуже люди дуже добре налаштовані і готові підтримувати. І цілий низка кроків була така реалізована. Наразі дуже багато допомоги надається як тим, хто перебуває за кордоном, і вже почалось фінансування тих науковців, які є в Україні, за що я хочу принагідно подякувати нашим міжнародним партнерам. Велика їм вдячність. Так от, під час цієї зустрічі, точніше не під час, паралельно, потім в наступний день була зустріч в Варшаві з президентами академій. Я мав зустріч з, будемо казати, цією нашою тимчасовою діаспорою. А там тільки в одній польській академії наук близько 300 наших науковців. То більшість з них, це, звичайно, були зацікавлені в тому, це більшість, це молоді жінки з дітьми, вони просто з сльозами на очах казали, ми хочемо повернутися. Значить, я сподіваюся, що частина повернеться. Я вірю в патріотизм. Чи ви почули, що від ваших закордонних колег, що вони, їхні інституції, готові вкладатися у відновлення науки української, того, що було зруйновано, всіх цих лабораторій, інститутів. Були якісь такі обнадійливі слова щодо відновлення? Більше того, ця зустріч в Варшаві, в якій брали участь президент Польської академії наук, Національної академії наук США, Німецької академії наук Леопольдіна, Французької академії, Данської академії наук, Всеєвропейської академії наук, Королівського британського наукового товариства. В результаті цієї зустрічі було схвалено так званий 10-кроковий план дій на підтримку науки в Україні. І в преамбульній частині просто написано, що ми закликаємо, значить, світових лідерів допомагати Україні, орієнтуючись на відновлення науки з тим, щоб наука в Україні була добре представлена і була світового рівня. Так що з цього приводу, ну, такі декларації є, ну і я можу підтвердити, що Національна академія наук США, Польська академія наук роблять дуже багато. Наразі от вони організували конкурс на Польська академія наук, організувала конкурс робіт для науковців з України. Але цей конкурс такий трошки нестандартний. Мається на увазі, що видатний науковець з України має очолити команду цю з 5-6 осіб, і цей видатний науковець має на час виконання проєкту працювати в Польщі. Але українська частина команди може працювати в Україні і отримувати кошти.
Так що наразі от йде підведення підсумків цього конкурсу, і я сподіваюся, що він запрацює. Ну, а зрозуміло, що поляки теж зацікавлені, щоб ну, якісь наші відомі вчені приїхали і створили там осередки, започаткували якісь нові напрями досліджень, які потім би могли розвиватися і без нашої участі. Тому що ну, мається на увазі, що ці наші науковці мають повернутися в Україну. Так що будемо сподіватися, тут перспектива є, ну і хочеться вірити. Я не знаю, мені важко передбачити, але хочеться вірити, що все-таки більшість людей повернеться. Так, ну, хочеться вірити. Це не тільки... Але, як ви вже сказали, що попри те, що 10%, 90% працює, і академія все ж таки тримає свій фронт науковий. Так, бо саме інтелект допомагає нам зараз протистояти такому агресорові, як Росія, і ми не можемо з цим не погодитися, тому що наука разом із армією і дипломатією має стати нашою і стає, як я чую від вас, третьою силою у боротьбі за нашу перемогу. Ну, і я дуже вам вдячна за цю розмову. Перепрошую, тут невеличкий коментар. От наука вже є цією третьою силою. І я хочу сказати, то не є секрет, про це відомо, що наряду з високотехнологічною зброєю, яку нам поставляють наші західні союзники, за що їм, звісно, велике спасибі. Фантастичні українські розробки. Але ми маємо свою вітчизняну зброю, яка в чомусь і не гірша від тої іноземної. І ми маємо свої і протитанкові ракети, протитанкову зброю, ми маємо протиавіаційні комплекси, ми маємо свої системи залпового вогню, ми маємо свої крилаті ракети і балістичні ракети. Тобто Україна і що хоче, що важливо, що от в цих зразках зброї нашої вітчизняної є дуже великий науковий складник. І цей науковий складник забезпечують наші науковці, в тому числі і науковці Національної академії наук України, чим я по праву пишаюся. Про те, як українська наука зараз фокусується на обороні і майбутньому відновленні. Ми говорили із президентом Національної академії наук, паном Анатолієм Загородним. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Спасибі за ваш час. Я вам дуже дякую. Слава Україні! Героям слава! Дякую! Це було дуже-дуже-дуже.